ефірі новини на Д1. Вітаю вас у студії Юлія Віжан. Ми працюємо в прямому ефірі, вже готові підбити підсумки середи, 11 вересня. І коротко про головне. Поліція та спецпризначенці у головному офісі Приватбанку провели обшуки. Безкоштовні пологи, лікування від інфаркту та інсульту. З 20-го року в Україні діятиме програма медичних гарантій. Гасили пожежі та запускали підводні парашути. У Дніпрі пройшли навчання рятувальників. Обшук у головному офісі Приватбанку. О 12-й годині дня туди прибуло близько 20 осіб. Назвалися працівниками райвідділку поліції та прокуратури, розповідає прес-секретар установи. Гості прибули вилучити конфіденційні документи за рішенням суду. Тим часом на сайті Нацполіції з'явилася інформація, що обшук проводили в рамках розслідування кримінального провадження щодо зловживання владою або службовим становищем. Визиває удивлення, що следователи приехали с достаточно большой группой спецпризначенцев. На наш взгляд, это не очень оправданная силовая поддержка для процесса знакомства с несколькими документами. И еще как юристов банка вызывает определенное удивление то, что в рамках дела, которое ведет местная полиция, существуют попытки получить доступ к документам, касающимся юридической поддержки банка в зарубежных процессах. На вулиці Космічній ВАЗ зіткнувся з вантажівкою і перекинувся. ДТП сталося близько 8 ранку навпроти заправки. Водій авто, якого зачепив ваговик, не впорався з керуванням. У салоні машини було четверо людей. Водія й одного пасажира швидкою доправили до 16-ї лікарні. Обидва були притомні, повідомляє інтернет-ресурс «Інформатор». Пожежа на проспекті Поля. А у першій ночі рятувальники отримали виклик, що горить фасад торговельного центру. Вогонь пошкодив алюмінієву обшивку зі скловатою всередині на площі 60 квадратних метрів. Аби загасити пожежу, вісьмом рятувальникам знадобилося близько 2 годин. На момент прибуття першого підрозділу загалом майже вся бокова стінка палала, було видно відкрите полум'я із під обшивки і кінцівки обшивки наверху, на рівні 4-го поверху. Тобто це вказує на те, що пожежа до цього часу мала достатній час на розвиток. Неінклюзивне місто. Кілька хвилин і гроші в кишені. Банкомати на кожному кроці. Усе швидко та зручно. Та чи поділяють цю думку люди з інвалідністю, зокрема ті, що на візку? Наступна серія спецпроєкту Інни Листофорової просто зараз. Стандартні банкомати не підходять. Потрібні нижчі. Тільки так людині на візку буде зручно дістати до картоприймача та провести транзакцію. Шукаємо, чи є такі у середмісті. Для Ігоря і Микити пошуки перетворились на випробування. Подекуди через ями та бордюри хлопці змушені були ризикувати і виїжджати на дорогу. Судя по тим пандусам, які якби зроблені, ну, все одно є бордюр. В будь-якому випадку. Ми повинні пригати, ми повинні об'їжджати машини, поток машин, ми повинні об'їжджати парковочні місця чомусь. Хоча центр міста, да, казалось би, Дніпропетровська, а доступності немає. Покружлявши центром Дніпра від каруселі до книжкового ринку, придатних для себе банкоматів парубки так і не знайшли. Натомість майже скрізь сходи, куди на візку зась. У таких випадках єдиний вихід – просити про допомогу перехожих. А це доволі небезпечно. Предлагають свої услуги. Давайте ми поможемо вам зняти гроші, давайте ми піднімемо вашу коляску разом з вами і знімемо гроші разом. Бувало так, що так, вони оказували ту услугу, а потім гроші виривалися з рук і хлопці убігали. Хлопці кажуть, є низький банкомат у центрі міста. Зручний тільки на перший погляд. Він і справді нижчий за інші, однак колеса візку наштовхуються на фасад будівлі. Тож дотягнутися до нього щастить не кожному. Вторая трудность наступить на грязное и горячее. Очень тяжело вставать. Но, знаете, уже и прогулки не захочется, честно. По-справжньому зручний банкомат, за словами юнака, є в торговельно-розважальному центрі. Він на першому поверсі, хоча і є невелика сходинка, та заїзд продуманий і зручний. Ну, удобно, і видно, що новий банкомат.
и можно через пайпасы, так, то есть таких банкоматов побольше. Але ж у центрі міста він єдиний. На околицях про таке годі й мріяти. У наступній серії неінклюзивного міста прогуляємось набережною Дніпра. Чи буде комфортним такий відпочинок, дізнаємось вже завтра. Інна Листофорова, Сергій Файзулін. Новини на Д1. Президент підписав закон про скасування депутатської недоторканності. Відтепер, аби затримати чи арештувати обранця, не потрібна згода Верховної Ради. Закон набуде чинності з 1 січня 2020 року. За лікування інсульту платитимуть вдвічі більше, ніж за пологи. Національна служба охорони здоров'я України визначила список медпослуг, які наступного року фінансуватиме за програмою медичних гарантій. За пологи лікарням сплачуватимуть 8,5 тисяч гривень. За лікування від інфаркту – майже 16, від інсульту – 19,5 тисяч гривень. До цього списку також перейдуть послуги первинної, стаціонарної, екстреної та паліативної медицини. Повний перелік оприлюднять після ухвалення бюджету на 2020 рік. Через борги в 75 мільйонів гривень 4 міста Дніпропетровщини ризикують залишитися без води. Це Павлоград, Синельникове, Першотравенськ та Тернівка. Державне міжрайонне підприємство «Дніпро-Західний Донбас», яке є постачальником води, можуть відключити від електроенергії. 20 серпня ДТЕК розірвав з ним угоду через борги. Нині на 3 місяці заключили договір з постачальником «Останньої надії» – держструктурою «Укрінтеренерго». Директор підприємства сподівається за цей період провести тендер та знайти нового постачальника електроенергії. До очільників міст боржників у черговий раз направили звернення. Понедельник я відправив письма всім 4 мерам городів і директорам водоканалів з поясненням ситуації, щоб вони або з городських бюджетів, або яким-то образом осуществили дотацию или хотя бы дали гарантированный ими график погашения этой задолженности, чтобы мы могли рассчитывать как-то свои платежи энергетикам. Нові штрафи за перевантаження. Сьогодні народні депутати підтримали закон, який збільшує санкції за порушення норм вантажівками. Відповідальність нестимуть власники багатотонажних автівок. Якщо ж фура зареєстрована за кордоном, то сплачувати штраф доведеться людині, яка транспортує товар. Раніше стягнення були менше 700 гривень. Тепер вони становитимуть від 8,5 тисяч гривень до більш ніж 30 тисяч. Мешканця Тернівки звинувачують в антиукраїнській інтернет-пропаганді, повідомляє прес-служба СБУ. Фейкову інформацію на замовлення кураторів з РФ молодий чоловік поширював через російські соцмережі. Писав брехню про ситуацію на Донбасі та в Павлоградському районі. Йому регулярно надсилали тези для адаптації до конкретного регіону. Розпочато кримінальне провадження за статтею 110 Кримінального кодексу України «Посягання на територіальну цілісність і недоторканність України». Подібних інтернет-агітаторів оперативники СБУ виявили в Одеській, Сумській та Луганській областях. В публікаціях були призиви не допускати перемир'я і не дати Україні вмішуватися в діла ДНР і ЛНР. Крім того, мои комментарии были направлены на осуждение процесса обмена между Украиной и Россией. Хочу сказать, что за пределами работы со мной так и не рассчитались. И сейчас я понимаю, что повелся на поводу у анонимного провокатора с Россией. Човен-ювіляр, підводні парашути та інноваційні методи порятунку на воді. У Дніпрі відбулись навчання рятувальників, тренування на базі водолазного загону, що на Монастирському острові. Вероніка Орлова продовжить. Скільки дніпрян врятували за купальний сезон у 2019-му, Антон навіть лічити не береться. Пальця в рук не хватить. В основном те, кто прыгает с моста, те, кто любят вот поплавать, вот как вот у нас сейчас человечек, до буйка с пляжа. Люди у нас же все смелые, отважные, но не все могут рассчитать правильно свои силы. Процес спасения, розповідає, відпрацьовують регулярно. Сьогоднішній переважно для водолазів-новачків. Вони мають врятувати людину, яка тоне. Вот вы видите, он его держит, чтобы, если вдруг сил нет, уже держаться самому на плаву. И подтягивает к лодке, остальные помогают ему
на борт попасти. Загасити пожежу на прибережній смузі для цього водолази спускають на воду корабель «Резвий». Роботи у нього небагато, але 2-3 рази на рік він виходить. Гасіння пожеж на островах відбувається. Виходимо, тушимо. Воду беремо з Дніпра, тому ресурс не обмежений. Це лафетний ствол, який використовується безпосередньо для гасіння пожежі, в нашому випадку на воді. Це можуть бути судна або якісь прибережні, якісь там райони. Може це бути якийсь там завод на березі і так далі. Таких гідрантів на кораблі 3. Щоб потушити, ну, це в случае загорання острова або катера якогось, дабы більше була можливість потушити швидше по времени, щоб ніхто не пострадав. Доки одні приборкують вогонь, інші пірнають за човном-потопельником. В этом году ще ні одного. А в прошлом раза 2 или 3 ми подымали лодки. Хто попав в шторм, зачерпнула воду, вона пішла на дно. Чоловік вибрався, а лодка пішла на дно. Люди обращаються по допомогу, ми виїжджаємо, подіймаємо лодки. Аби дістати з дніпровського дна бодай щось, водолазам доводиться докласти чималих зусиль. Течія доволі сильна, вітер, катер зносило, то було важко зафіксуватися на місці. Прозорість води нульова, просто нульова, її просто немає. Щоб полегшити і пришвидшити роботу, розповідає Максим, дніпровські водолази розробили унікальну технологію. Із човнового матеріалу зшили купол, такий собі підводний парашут. Водолаз зараз прив'язав парашут к затопленому об'єкту. Зараз йому подають шланг, який присоєднений к балону, через який буде подаватися воздух для того, щоб видавити воду з парашута, і він пішов кверху. Тепер під час навчань, зокрема, і в роботі загалом, дніпровські рятувальники витягають суда з допомогою таких інноваційних розробок. Кажуть, подібне бачили хіба що за кордоном. Трохи більше ніж за годину всі займання ліквідували, човни дістали, людей врятували та доправили до берега. Ціль задач сьогоднішня виконана. В навчанні приймав весь особовий склад нашої аварійно-рятувальної частини. Це близько 20 чоловік. Далі вже без камер водолази-новачки витягатимуть із дна манекени, що імітують потопельників. Вероніка Орлова, Сергій Язовських. Новини на Д1. Верховна Рада в першому читанні ухвалила закон про незаконне збагачення. На користь законопроекту віддали свої голоси 316 нардепів. Закон передбачає доповнення Кримінального кодексу статтею 368.5. Згідно з нею, чиновники нестимуть відповідальність за придбання активів на суму, що перевищує 15 тисяч неоподаткованих мінімумів. А це 14 мільйонів 400 тисяч гривень. Винним загрожує позбавлення волі на строк від 5 до 10 років з конфіскацією майна на користь держави. Також чиновників позбавлятимуть права обіймати певні посади строком до 3 років. Нагадаємо, 27 лютого поточного року Конституційний суд скасував попередню статтю про незаконне збагачення. До 10 років за ґратами. Начальника Криворізької виправної колонії номер 80 звинувачують в отриманні хабара від засудженого. Про це повідомляє прес-служба Державного бюро розслідувань. Слідчі встановили, за невелику винагороду підозрюваний обіцяв перевести в'язня до виправної установи з менш суворим режимом, а покарання у вигляді позбавлення волі змінити на її обмеження. Матір засудженого повинна була переказати 5 тисяч гривень на картку керівника колонії. Його затримали одразу після зняття коштів. За отримання хабара порушили кримінальну справу, хабарнику загрожує до 10 років в'язниці з конфіскацією майна, а також позбавлення права обіймати певні посади на строк до 3 років. Будівництво тролейбусної мережі на Сонячний завершено. Роботи тривали усе літо. Запустити тролейбуси планують на День міста 14 вересня. З вулиці Глінки через Новий міст курсуватимуть 4 машини. На встановлення мережі з міського бюджету витратили 46 мільйонів гривень. Мешканці кажуть, з нетерпінням чекають, коли в бік житлового масиву Сонячний рушать тролейбуси. Тепер же з центра добре добратися. Тролейбуси в центрі і приїхав сюди. Куди тобі треба. Дуже не вистачало, тому як приходилось йти на остановку, тратимо час. Нині на маршруті номер 14 із житлового масиву «Сонячний» до центру курсують 2 тролейбуси на автономному ходу. Директор міського департаменту інфраструктури Ігор Маковцев розповідає, використовувати їх на такому короткому маршруті було економічно недоцільно.
Тож запуск контактної мережі дозволить збільшити кількість тролейбусів на маршруті. Предварительно ми просчитуємо 4 тролейбуса. Це дасть інтервал порядка 7 хвилин. Якщо говорити зараз, у нас інтервал 25-30 хвилин. Ми зробимо іспитання, так як це робилося на новому мосту, і 14 числа плануємо повністю запустити обновлений маршрут. З нагоди його запуску впродовж місяця, з 14 вересня до 14 жовтня, проїзд у тролейбусі коштуватиме всього 1 гривню. Анжеліка Новицька, Сергій Файзулін. Новини на Д1. Боротьба з незаконними гаражами. Міська влада Дніпра закликає власників оформити свої споруди за законом. При наявності усіх необхідних документів процедура триває 30-40 хвилин. Про це заявив заступник начальника міської інспекції з благоустрою Олександр Ніколаєнко. У місті виявили близько 6 тисяч неоформлених гаражів. За останній рік комунальне підприємство знесло понад 130 незаконних споруд. По процедурі інспектор комунального підприємства виїздить на місце, видає припис для оформлення гаража. І після цього власник гаража з документами на право власності його та схемою розміщення на карті Google Map звертається до комунального підприємства для оформлення гаража. Бути сильним, вправним і здобувати перемоги, незважаючи на біль і незручності. У Дніпрі пройшов фестиваль інклюзивного спорту. На фестивальному причалі професійні спортсмени разом з аматорами займалися воркаутом, грали у волейбол сидячи та навіть провели міський юнацький чемпіонат з боксу. Вперше спортсмени виборювали перемогу не в залі, а просто неба. Два місяці тому після нещасного випадку на роботі Віталій дивом лишився живим. Сьогодні чоловік прийшов подивитися, як проходять змагання. Люблю спортом займатися, бігом, плаванням, ну і, звісно, футболом мені подобався. І от я прийшов сюди подивитися на хлопців перший раз після того. Мені це дуже крепко подобалося. Я вважаю, що це правильний для будь-якого чоловіка вибір. На один день фестивальний причал перетворився на спортмайданчик. Тут зійшлися в боротьбі за м'яч гравці футболу сидячи. Організатори розповідають, такий вид спорту поширена світова практика. І у країнах з високим розвитком волейболу такі змішані команди – не рідкість. Перебивати за лінією і підтримувати свою компанію. І не давати проігрувати. Розважання хороше, настроєння хороше, юмор і розвлікання хороше. Поруч з волейбольним майданчиком – фестиваль «Воркаут Академі Кап». 70 спортсменів виконують вправи на підлозі, шведській стінці, рукоходах, турніках, брусах тощо. Три, чистіше. Серед організаторів – громадська організація «Рівні можливості». Кажуть, прагнуть перевернути увагу до проблем соціалізації людей з особливими потребами, які зазвичай обмежені в заняттях спортом та активному житті. Це об'єднано на соціалізацію людей, на єдність їх, на їхню соціальну таку згуртованість. Це і спорт, щоб можна людина спокійно, свободно пройти, поплавати, наприклад, взяти її з крутзалу десь ходити. Естафету воркаутерів переймають юні боксери від 7 до 17 років. Всього 38 спортсменів. Відкрив рахунок медалей 13-річний Андрій Кідняков. Хлопець просто не лишив супернику шансів. Це вже третя його перемога поспіль у міських змаганнях. Рішенням судді перемогу одержав боксер синього Влад Кідняков Андрій. Мені тренер каже, що я сильніше всіх, я підтримую його духа цей весь. Він, коли бив, я слухав його тренера, він крикнув йому «бей прямой». Справа, і я його зустрічав. Змагалися боксери протягом 4 годин. Організатори планують проводити міські змагання «Просто неба» щорічно. У такий спосіб, кажуть, популяризуватимуть бокс серед городян. Руслана Козиряцька, Сергій Файзулін. Новини на Д1. І про погоду на четвер. Синоптики прогнозують, буде переважно ясно. Вітер східний 4-7 метрів на секунду. Зранку 12 градусів, в день повітря прогріється до 27 з позначкою плюс. На цьому випуск завершено. В студії працювала Юлія Віжан. А далі про новини спорту розповість Дмитро Харлов. Гарного вечора.
Дякую, Юлю. Сьогодні є про що розказати. 2-2. Нічия вирвана впродовж хвилини. Вперше за 10 років у Дніпрі відбувся матч за участю національної збірної України з футболу. На стадіоні «Дніпро-Арена» наша команда у товариському поєдинку грала із «Супер-Орлами» збірної Нігерії. Для жовто-синіх матч розпочався далеко не найкраще. Вже на 4-й хвилині підопічні Андрія Шевченка пропустили перший гол. Після прострілу нігерійця Алікса Івобі з лицьової лінії передачу вдало замкнув Джо Арібо. Другий гол також був за Нігерією. На 34-й хвилині Олександр Караваєв привіз українцям пенальті, яке потужним ударом реалізував Віктор Осімхен. У другому таймі збірна України почала діяти більш злагоджено. Проте влучно відповісти опонентам нашій команді все одно не вдавалося. І тільки на 78-й хвилині Олександр Зінченко завдав точного удару. Для цього він спочатку прибрав захисників всередині штрафного майданчика, а потім обіграв голкіпера нігерійців. А вже через декілька секунд після розіграшу у центрі поля українська команда перехопила атаку. Її результативно завершив Роман Яремчук, поставивши крапку у цьому протистоянні. У відбірковому матчі до Євро-2021 молодіжна збірна України з футболу здобула першу перемогу. Вона обіграла команду Мальти з рахунком 4-0. Поєдинок відбувся у Запоріжжі. Дмитро Топалов відкрив рахунок зустрічі на 17-й хвилині. Другий влучний удар у ворота суперників завдав Назарій Русин. А на 40-й хвилині поєдинку відзначився Богдан Леднєв. Завершив розгром мальтійців Георгій Циташвілі на 83-й хвилині матчу. Відзначимо, що ця перемога виявилася дебютною для головного тренера команди Руслана Ротаня. Свій наступний поєдинок команда України проведе на виїзді. 10 жовтня наші зіграють проти Румунії в рамках кваліфікації до Чемпіонату Європи. Нагадаємо, фінальна частина турніру відбудеться одразу у двох країнах – Угорщині та Словенії. Українські спортсмени здобули одразу 5 медалей, 2 з яких золоті, на першому в історії легкоатлетичному двобої між командами Європи та США. Змагання відбулося в білоруському Мінську. Наші стрибунки у висоту Юлія Левченко та Ірина Геращенко посіли перші 2 місця на п'єдесталі. Левченко випередила співвітчизницю на 4 сантиметри, показавши результат 2 метри 2 сантиметри. Це рекорд у кар'єрі спортсменки. Геращенко, відповідно, виборола срібло. Ще одне золото у Ганни Рожкової у забігу на 400 метрів з бар'єрами. Її результат 55,32 секунди. Срібло з результатом 6 метрів 73 сантиметри здобула Марина Бех-Романчук у стрибковому секторі в довжину. Також українка Ольга Ляхова прибігла другою на дистанції 800 метрів і здобула чергове срібло для своєї команди. Зазначимо, що до програми матчу серед представників Старого світу та спортсменів зі Сполучених Штатів Америки включили майже всі легкоатлетичні дисципліни та змішані естафети. У кожній категорії були представлені по 4 спортсмени від Європи та США. Втім, бігові дистанції були представлені до 3 кілометрів, а естафету 4 по 400 метрів з програми виключили. За набраними очками у турнірі перемогли європейські спортсмени. Три золоті та 4 срібні медалі у перший день змагань здобули українські спортсмени на чемпіонаті світу з паралімпійського плавання, який наразі проходить у Лондоні. Нагороди найвищого гатунку у своїх категоріях здобули. Марина Піддубна на дистанції 50 метрів вільним стилем, Єлизавета Мерешко на дистанції 100 метрів брасом, а також Ярослав Денисенко. Українець виявився кращим на 100-метрівці на спині. Срібло на дистанції 400 метрів вільним стилем підкорив Кирилу Геращенку, Ані Стеценко та Єлизаветі Мерешко. Другим на 50-метрівці батерфляєм також став Євген Богодайко. Наразі це всі спортивні новини. З вами був Дмитро Харлов. Побачимось вже завтра в ефірі каналу «Д1». Всього вам найкращого і до побачення.